Подружжя Монтян родом з міста Торецьк Донецької області. Там у них народились двоє діток, а Вікторія, якій зараз 9 місяців, з'явилась на світ вже у Хмельницькому. Їхня домівка в Торецьку, кажуть, зруйнована. З 22-го року я туди не змогла поїхати, була у чоловіка в Краматорську, він мене не відпустив саму. Дай Бог, щоб було нам куди вернутися. Да, ну, я, а так, я так на нашим... дружини додому. Знімаємо. Поки що. Дороговато, вважаю. Сьогодні родина приїжджає жити до нової смарт-квартири на вулиці Кам'янецькій. В оселі дві кімнати, кухня та санвузол. Житло нам дуже сподобалося, ну, все чудово. Діти, правда, не бачили. Ще знімо мені трішечки відео, щоб показати. Так все добре. Посуда є, ліжка є, постіль є. Я думаю, що буде зручно. Отримала ордер на заселення у смарт-квартиру і Наталія Верба. Із трьома дітками вона була змушена евакуюватись із окупованої частини Херсонщини. Коли оселились тут, у Хмельницькому, її чоловік вирушив захищати Україну добровольцем. Знаєте, проблема в тому, що дуже тяжко знайти житло, коли в тебе є діти. Ми колись виїжджали у 22-му ж році, дімчику йому було десь півтора роки. Помешкання знаходиться у реконструйованому приміщенні на вулиці Кам'янецькій. Тут за кошти Європейського Союзу облаштували 30 смарт-квартир та кімнат. Сьогодні міський голова вручив 19 ордерів для 65 осіб. Щиро бажаю, щоб для всіх вас це було тимчасове житло. І ви якомога швидше дійсно повернулися додому. Допомогли житлом нашим українцям і українкам з тих місць, які окуповані, які зараз на лінії фронту, або ті, які знищені російською ордою. Ці кімнати зроблені під ключ, з повними ремонтами, з меблями, з побутовою технікою, навіть з кухонним приладдям. Тобто там вже сьогодні можна заселятися і проживати. В цьому приміщенні є 16 смарт-квартир, із них 13 однокімнатних і 3 є двокімнатних. Мешканці будинку сплачуватимуть лише за комірне. Право на заселення переселенці отримували згідно з рейтингом. Міською радою затверджений порядок надання тимчасового житла внутрішньо переміщених особам. Цей порядок розроблявся на підставі постанови Кабінету міністрів. Передбачено, що, наприклад, сім'ї учасники бойових дій – 50 балів, багатодітні сім'ї – 27 балів, пенсіонери – 22 бала. З цих 19 ордерів, які ми сьогодні вручили, 16 ордерів вручено сім'ям, у складі яких є учасники бойових дій. Більшість тих ордерів сьогодні отримували жінки, тому що їхні чоловіки або сини воюють прямо зараз і перебувають на лінії фронту. Нагадаємо, влітку цього року 45 помешкань облаштували і на вулиці Інститутській. Обидва приміщення відремонтували за кошти ЄС, а це 1 мільйон 480 тисяч євро. Нині на Озерні для гостей міста будуть багатоповерхівки, також за грантові кошти ЄС. Ірина Муляр, Ярослав Євремов, новини міста.